Протягом усієї історії українського народу українці боролися з зовнішніми і внутрішніми ворогами. І особливості нашої української травми полягає саме в інтенсивності цих травм, в частоті їх переживання. Тому що на теренах України ми мали різний травматичний досвід. Яка частина наших земель перебувала під владою Австро-Угорщини, і ця частина мала один травматичний досвід. Частина, яка перебувала під владою Російської імперії, мала інший травматичний досвід. І згодом Радянський Союз, який також привносив своє розуміння на наші терени, також це було величезним впливом. Про що йде мова, що відбувалося, заборонялася українська мова. Ми можемо бачити, як винищувалася наша інтелігенція в 30-х роках і як не давали можливості розвитку нам. Але і саме ця особливість української травми, вона полягає в боротьбі за національну ідентичність, за те, що весь час ми намагаємося боротися за неї. В різні періоди часу, в різних умовах ми стикаємося з тим, що у нас намагаються відібрати. Це усвідомлення себе як українців. Наша історія нівелювалася, переписувалася під радянський лад, виховувалися українці, виховувалися таке відчуття себе як другосортного громадянина. Все це мало вплив для того, щоб знищити відчуття своєї національної ідентичності, розуміння, хто ти є. Ми можемо також пригадати про те, як під час того, як Польща займала частину українських земель, була заборонена українська символіка, і знахідки, які були продемонстровані, вони показують, що навіть на вишиванках закривалися тризуби. Одяг національний, він ховався, його закопували, він ховався на горищах. Тобто людині для того, щоб мати цю національну ідентичність, вона могла стикнутися з дуже страшними наслідками цього всього. І це те, що має бути прописане в нашій пам'яті, в нашій історичній пам'яті, для того, щоб ми розуміли, от через цю нашу особливість, через цю нашу всю боротьбу за національну ідентичність, що ми маємо зберігати. Тобто це і є шляхи, якими ми маємо йти для збереження нашої національної ідентичності.